Людоньки, всім привіт! Повертаюсь з чергової дальньої поїздки на своєму Golf 7 Alltrack, який вже давно відомий, його навіть на дорогах почали пізнавати, люди аварійками моргають, потім по телефону набирають. І сьогодні, і вчора автомобіль став пізнаваним, вже можна сказати, легенда. Стою я тут не тому, що щось зламалося, просто за тюками сховався від вітру, який сьогодні доволі таки суттєвий. Що хочу розповісти? Ввести вас трішки в курс справ, як просувається робота з цим автомобілем, і технічна, і опціональна, і, мабуть, більше відповісти на запитання, пояснити, точніше, чому все так просувається довго, бо багато хто реально очікував, що от Іван купив автомобіль і одразу там за короткий проміжок часу все в нього поставить, все в ньому технічно зробить, зніме про це відео, це все змонтує, викладе, ви сядете там за один вечір всі серії передивитеся і все, і підете далі там, чи собі щось таке робити, чи купувати подібний автомобіль. Поясню. Як я і розповідав в першій серії, до речі, подивіться на неї, якщо не бачили, внизу під цим відео я залишу посилання, що цей автомобіль був куплений як бюджетна версія далекобійного автомобіля взамін того, яким я, до речі, ще й досі володію. Саме тому я і не маю великої кількості фінансів на те, щоб одночасно, одномоментно це все в ньому зробити і вам показати. Це не було головною метою, це якби другорядна мета, яка вже якби з'явилася потім після його купівлі, умовно кажучи. Тобто, ні, фінансової можливості я не маю зробити все і одразу, там тільки технічна частина на цьому автомобілі доволі немало з'їла. Ні, по часу я не маю можливості це все робити, адже ну, мені десь треба заробляти кошти на те, щоб проводити всі ті махінації, які з цим корчиком робляться. І моя основна якби зайнятість – це все ж таки пригон автомобілів, перевірки, автопідбір в Україні. Тому я займаюся основною діяльністю, а по гольфу якби справи проводяться вже коли є час і коли є фінансова можливість. Якби. Саме тому у серіях саме про цей автомобіль, гадаю, ви, мабуть, вперше на моєму каналі почали чути мої прохання, запити, допомагати, підписуватись на спонсорство чи якісь такі подібні речі, тому що реально величезну купу грошей і часу, який можна також конвертувати в гроші, забирає цей проект, який би я для себе робив, по-перше, повільніше, або деяких речей би взагалі не робив. А оскільки я бачу, що людям інформація, яку я надаю по цьому автомобілю, по допрацюванням, її можна масштабувати не тільки на Golf, а на більшість автомобілів концерну VAG, вона цікава, вона корисна, то і хочеться, щоб був якийсь фідбек, якого, на жаль, можу констатувати, що є дуже і дуже мало в плані якраз таки фінансовому. Саме тому це одна найголовніша відповідь, чому все так довго. Тому що ну, воно все бляха-муха дорого. Далі. Другий момент з цим гольфом. Коли я його купував, і в першій серії я, по суті, розповідав, що оцей автомобіль, скоріш за все, буде стояти так само, як стоїть мій, до речі, теперішній, ще й досі його не виставив навіть на продаж, не підготував. Маю плани на наступному тижні ним якраз таки займатися. Вийшло так, що навпаки, цей автомобіль їздить інтенсивно, їздить постійно, і від моменту, коли йому проводилися технічні роботи, я говорив, що там стружка в фільтрі була знайдена, через 5 тисяч у нас буде контроль. От сьогодні я перевернув від того моменту 5 тисяч кілометрів, які цей автомобіль проїхав вже по Україні. Тобто це буквально менш ніж, здається, 2 місяці зайняло, і автомобіль вже накатав цей кілометраж. Тобто він почав рухатися, він почав працювати, тому що для нього несподівано в моєму житті знайшлася робота, і взагалі мені здається, що купівля цього автомобіля навіть моє життя дещо перегорнула, чи, можливо, події так просто співпали. Невеличкий спойлер, пішли покажу в багажнику. Гадаю, в попередніх серіях ви могли бачити, помічати, що я розповідав, що цей автомобіль в німецькому десь лісництві працював, якби їздив по лісам, чому в нього там таке пошкодження таке, чому в нього технічний стан такий, і в цілому, чому в нього взагалі було це корито всередині в автомобілі, в багажнику. Тому що в ньому оце в Німеччині, скоріш за все, і возили. Бензопилки, там, сокири, ще різного роду інструмент. І це все цей автомобіль зараз також возить в Україні. Дивіться, наскільки він мені пригодився в моїй життєвій ситуації, що от навіть це корито, що от навіть оця сітка захисна, щоб якщо десь різко чи ДТП, чи будеш гальмувати, воно все в салон тобі не полетіло. От як воно все співпало і як воно все якось одне до одного, як то кажуть, тулиться. Як бачите, цей автомобільчик
допомагає мені працювати і по життю. Ну і оскільки в нього також з'явилася робота, я дуже багато часу зараз проводжу за кермом, а створення елементарно навіть однієї серії, наприклад, по мультикерму чи по, наприклад, фарам, які я випускав, займають не те, щоб години, вони займають дні на те, щоб це все змонтувати, скласти з декількох камер, плюс це все треба запланувати, поїхати, зробити. Останнє взагалі відео по, наприклад, що я робив. Фари робив і сажевий фільтр. Через те, що русня обстріляла у нас в Харкові, повибивала ТЕЦ, у нас погодинні відключення, ти приїжджаєш на СТО, там якраз люди помітили і, до речі, писали в коментарях, дякую за слова підтримки, стосовно того, коли фари робили, що було темно в боксі, майстер з налобним ліхтарем працював, тому що, ну, немає світла, їм треба віддати належне, що люди виходять, працюють навіть в таких умовах, якби, і це також перешкоджає. Взагалі, з роботами по сажевому фільтру також дуже багато хто чекає це відео, та й я дуже хочу, повірте, його випустити, щоб від себе відсіяти оту величезну кількість питань, яка до мене сиплеться з усіх сторін. З ним все також не все так просто, тому що можна там щось коротенько, швидко зняти, пояснити. У мене є відео про сажевий фільтр, але вони не повні. В них немає такого, якби, поглибленого власного досвіду саме вирішення реальної проблеми. Я розповів, показав, як воно працює, основи, ази, але, ну, всі хочуть якихось рецептів, всі хочуть знати хоча б куди дивитися і так далі. Саме тому я хочу це, по-перше, зробити. По-друге, це все треба перевірити. Я не хочу дати вам інформацію, так що так, все, пішли робити оцю річ. Я от зрозумів, що от це основна причина проблем там з сажевим фільтром. Ні, я це все відкатую, перевіряю. От у мене було відео про те, як змінилася витрата пального на цьому автомобілі в моїй попередній поїздці минулого тижня з Харкова у Львів. І от сьогодні я повертаюся з подібної поїздки після того, як вже проведені певні процедури по сажевому фільтрі, і я вже маю певні результати. Але і це ще не все, тому що, ну, коротше, я хочу випустити декілька серій, декілька матеріалів по сажевому фільтру, щоб раз і назавжди закрити і для себе, і для вас питання з цією річчю. Саме тому, чому так довго. Тому що, ну, важливий, корисний, якісний матеріал, він не робиться отак швидко. Можливо, в когось, звісно, робиться, але не в мене, якби. Далі, ще який момент. Я готую серію повністю по заміні гальм. Інструкцію, як у мене була по заміні свічок розжарювання, я замінив передню частину повністю. Нові гальмівні диски, гальмівні колодки. Але, коли підійшов до задньої частини, у мене є гальма повністю в зборі, все приїхало. У мене немає інструменту відповідного, щоб відкрутити супорт, дістати, замінити. Його треба поїхати придбати. Знову ж таки, це все не вклалося в один день. Це збивається по графіку. Передня частина готова. Гальма по колу повністю прокачана, але не замінена задня частина, в ній теж є певні особливості. І от, розумієте, різного роду такі речі. З серіями, які я взагалі випускав, давайте розповім, що там було, які пригоди, якби. По мультикерму я, в принципі, в серії також це все намагався пояснити, але давайте, не продемонструю. У мене зараз, до речі, автомобіль повністю завантажений. От я везу велосипеди, тому що сезон у нас, ми з дружиною, у нас є інтернет-магазин, це також друга проблема, чому все так затягується, тому що треба, повторюсь, працювати, заробляти кошти, особливо зараз, коли сезон якраз по велосипедам, от якраз гольф, як бачите, працює наповну. Я автомобілі використовую з максимальною ефективністю, я дуже рідко, коли на автомобілі їжджу по якійсь одній задачі, сам один, він в мене, от чому універсал, тому що, як бачите, автомобіль їде одна людина, але він забитий доверху. З мультикермом проблеми з оцими штуками, поки я їх попідбирав, стрикоза, підрульова, якби, перехідник, шлейф, поки це все познаходиш, поки воно приїде, це з Польщі, до речі, до мене приїжджало, не підійшло, ти такий засмутився, замовляєш в Україні, є дзеркало, приїхало, я знайшов, точніше купив у Львові, до нього потрібна проводка, проводка не доїхала, там десь затримується, десь пошта, десь ще щось, розумієте? Тобто, якби я мав свій шрот по цим автомобілям, то це було б доволі таки легко, пішов, зняв, поставив, і воно все працює, ну, але, на жаль, це так не працює. Та ще й варто сказати декілька слів про той самий ВАК, якого, ну, все дуже мудро. І, коротше, кожна деталька, вона може так наламати тобі всю роботу по автомобілю. Наприклад, в мене було заплановане відео по установці круїз-контролю. Воно якраз пов'язане з мультикермом. Все встановив, кермо встановив, а тепер не можу знайти ніде свап-код на активацію круїз-контролю. Він навіть просто за кордоном зник з продажів, тому що раніше
цей комплект свап-коду продавався разом з педаллю газу, з дротом і ще, здається, кнопки в кермо там, або важіль підрульовий продавався. Зараз їх нема ніде. На Шкоду є, будь ласка, купуй, став, підключай. На Гольф немає. По фарам так сама ситуація. Вийшла затримка по відео. Я хотів це все зробити набагато швидше. На декілька тижнів раніше випустити відео по фарам. Після того, як зняли фари, виявилось, що права була не оригінальна. І важливо якраз, що я не сказав у відео про фари, що найголовніше на якість світла впливає якість самого скла. А ставити одинакові лінзи потужні в одну фару, де оригінальне скло, а в іншу фару, де скло сумнівної якості, і отримати потім одну яскравішу фару, одну гіршу, або яка сліпитиме, якби це, ну, якби не той варіант. Тому тиждень витрачено на пошуки фари. Я якраз приїжджав в Луцьк, заїхав, забрав фару, поки привіз, поки її перепакували, поки це все зробили, знову ж графік збився, у мене чергова кудись поїздка чи якісь справи. Це все відтягується, відтягується, відтягується. Ну, тобто, розумієте, якби я придбав оцей автомобіль, якби і займався виключно ним, тобто, якби я, у мене не було іншої зайнятості, ні пригону автомобілів, ні перевірок, ні, знову ж, інтернет-магазину велосипедів, то, скоріш за все, цей би проект пішов би набагато швидше. Ну, але от таке пояснення, чому все так довго, друзі. Я вже в цій поїздці вирішив, що 100% буду наступне чим займатися, це оцим пошкодженням, тому що, ну, зізнаюсь, на мене так з маршруток ще не дивилися. Та погляд дуже схожий до того, як люди дивляться на дорогі автівки, Ламборгіні там чи ще щось подібне, але з таким презирством трішки, типу, чувак, ти вже залатай ту пробоїну, бо тебе на швидкості туди оту щілину витягне. Мені здається, люди в маршрутці навіть себе почувають більш заможними, ніж я на цьому автомобілі, тим більше, що це все придбано, там також все було непросто з деталями на цю частину. Також хочеться розповісти вам, на що ви можете попасти, коли купите автомобіль з пошкодженнями, і чому краще купувати цілі все ж таки автомобілі, тому це все треба зробити. Це все також зав'язано. По-перше, це треба зняти, поставити, я можу зробити самостійно, але це треба підв'язати під малярку, тому що крило іншого кольору, двері також хоч в колір підібрані, декілька кутків збиті, треба їх зафарбувати, щоб воно потім не розійшлося, не ржавіло. Цей колір потім треба буде вивезти. Тобто це треба поїхати залишити автомобіль на тиждень. А він мені зараз потрібен. Як бачите, ну, все зав'язане один на одному. Я реально маю зізнатися зараз, що коли я купував цей автомобіль, я не очікував, що з ним все піде настільки погано, настільки все буде збиватися по графіку, тому що більшість автомобілів, які ми купуємо для клієнтів, чи для які я привожу на продаж, наприклад, пропоную в телеграм-каналі, ну, не було з ними ніколи скільки проблем, як з цим автомобілем. Ну, от це реальний, маю зізнатися, що це мій реальний попадос вперше за життя. Я, ну, ще ніколи такого хламу не купував. От, маю так зізнатися, але тим не менше, я не хочу сказати, що я цим автомобілем не задоволений, тому що ці всі роботи, навіть при тому, що вони беруть фінансову частину, яку я, ну, якби там не намагався тягнути зі спонсорів, з монетизації, випускати по ньому більше роликів, більша частина все рівно покривається з мого власного, умовно кажучи, бюджету. Все рівно він мені приносить задоволення, тому що, ну, ця машинка прикольна. От, мені здається, було б нецікаво абсолютно, якби я купив от його і, скоріш за все, поставив в гаражі, або просто їздив на ньому, нічого в ньому не робив. Тому, можливо, воно і на добре, що воно з ним так і пішло. Це, як то кажуть, такий новий напрямок в житті, нова якась рушійна сила, яка, ну, повторюсь, і життя трішки змінює. Про це я вам розповім дещо пізніше. Так, далі, що ще затрималось? Відео про установку Android Magnetoli. Чому я його не випускав, чому і досі його немає? Тому що я хотів закінчити в першу чергу установку мультикерма, там є певні пов'язані речі. Я хотів показати, що дійсно от кермо ти встановив, воно в тебе запрацювало з рідною мультимедійкою для тих, хто не хоче переходити на Android. А далі ми підемо ставити Android, тому що з мультикермом Android дозволяє робити також дещо цікаві речі. І це все треба запланувати, продумати, ознайомитись з інформацією, зняти, змонтувати і вам показати. Тому не так швидко, вибачайте, тим більше ще треба міксувати, якби, відео з основною роботою по
пригону автомобілів. До речі, детальна інформація про пригон, про підбір автомобілів в Україні, про перевірки в Україні завжди є на нашому сайті, а посилання на нього завжди є під відео. Переходьте, ознайомлюйтеся, замовляйте послуги, і це допоможе рухатися цьому проєкту дещо швидше, і відео будуть виходити частіше. Ще один важливий момент. У нас в країні продовжується війна, і мені також доводиться міксувати свою роботу, не одну роботу, з допомогою нашим військовим. Минулого тижня також на цьому автомобілі, коли я їхав з Харкова у Львів, я туди їхав не просто так покататися, я туди їхав порожній, я звідти забрав причіп з квадроциклом, який одному з підрозділів подарували литовські друзі, його треба було мені доставити до Харкова, потім ми з товаришем сіли та й поїхали, повезли його прямо в Херсон, аж практично в зону бойових дій. На початку я хотів записати про це окреме відео, про цю поїздку, на початку все було так піднесений настрій, я назнімав дуже велику кількість приролів, якби всього такого, але коли ми доїхали в Херсон, коли побули, поспілкувалися з військовими, коли побачили, що відбувається навколо звільненого Херсону, чесно кажучи, назад поверталися декілька годин, один з одним навіть не розмовляли. Просто такий смуток нахлинув, якби це дуже неприємно те бачити, чути, що розповідають військові. І тому, друзі, хочеться вас попросити, якщо бачите якісь збори, допомагайте хоча б мінімальною сумою. Військові раді будь-якій новій гравіцапі, яку їм передають для знищення ворога і захисту в тому числі нас з вами. І внизу я залишу збір, на який попрошу вас долучитися, хто чим зможе, адже це збір на пальне, яке я витратив на своєму автомобілі, щоб доставити цей квадроцикл до Харкова. Це доволі немаленька сума, більше 100 літрів. Якби. Хто чим може, також можете закинути. Як ні, то вже буде, як то кажуть, на моїй совісті, просто якийсь із допрацювань по цьому автомобілю доведеться почекати. Допомагайте і долучайтесь до зборів. Дякую, друзі. Благодійний фонд Оксані і Роману за надану допомогу. Ага. Ми дублі теж будемо показувати. Ну, чекс по-дебільному написано. Тебе лицо скучне, тобі ніхто денег не дасть. Так, ти як попугай, откуда віщаєш. Ладно. Роману та Ользі за наданого бойового залізного друга, який нам завжди стане в нагоді і дуже буде виручати під час виконання бойових завдань. Разом все для перемоги. Слава Україні! Слава! Шикарно! Тільки не Ольга! Роману та Ользі, Оксані, за наданого залізного бойового друга, завдяки якому ми більш ефективно зможемо виконувати бойові завдання і хороших росіян стане менше. Вірніше, більше. Да. Все, хуйня, давай, панове. Бажаю міцного. Ми, військовослужбовці 190 центру, хочемо подякувати благодійному фонду «Європейські традиції благочинності», а саме Оксані та Роману, за бойового коня, який ми будемо використовувати під час виконання бойових завдань, який нам дуже стане в нагоді. Завдяки вам і всім хороших росіян стане ще більше. Слава Україні! Героям слава. Виговорився, бо 2000 кілометрів з гаком я сидів за кермом, тільки з собою і на камеру розмовляв, фіксуючи певні моменти, які мені необхідні в подальшому створенні контенту. Якщо вам така інформація була корисна і цікава, тисніть вподобайку, думки, коментарі лишайте під відео, підтримуйте, повторюсь ще раз, канал, що спонсорством на каналі це не так багато коштує, як елементарно зробити якусь річ в цьому автомобілі, але ну, це додасть наснаги і це 100% пришвидшить роботу по цьому автомобілю. Платформа Buy Me a Coffee, посилання є все внизу під відео. І до речі, невеличке якби зауваження, якщо хочете раніше побачити якісь зміни чи роботу, яка проводиться по цьому автомобілі, підпишіться на мій інстаграм, тому що ти просто вийшов, зупинився походити, чаю, кави попити і щось та й запостив туди, і ви швидше дізнаєтеся, що там відбувається. Плюс яку-не-яку додаткову інформацію я там також залишаю. Власне, дякую, гарних вам вихідних, до нових зустрічей.